Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Миколаїв зазнав атаки дронами. Сили оборони на Миколаївщині знищили 3 безпілотні літальні апарати типу «Шахет-136-131». У Первомайській громаді відбулось голосування щодо зміни назви селища. Також там планують перейменувати 27 вулиць. Пам'ятки археології. У 3 районах області до держвласності повернули 7 курганів, що були землями сільськогосподарського призначення. 8 лютого підрозділи сил протиповітряної оборони на Миколаївщині знищили 3 БПЛА типу «Шахет-131-136». Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. У Миколаївському районі 7 лютого удару БПЛА типу «Ланцет» зазнав населений пункт Куцурубської громади, а FPV-дрон влучив по береговій лінії. Окрім того, 7 лютого протягом дня росіяни тричі гатили з артилерії по населених пунктах Куцурубської громади. Пошкоджено житловий будинок, травмованих та загиблих немає, повідомили у військовій адміністрації. Будинок і подвір'я Анатолія російськими обстрілами пошкоджено втретє. Тепер, крім цього, вигнуті ворота гаража та розбита машина. За второго взриву вже повилітало все у нас. Криша вон там лягла, двері вилетіли входні. Всі, вікна ні одного не осталося. Ну, ми шукали, а вони... Потім передишка була, я знаю, ну, минут 5. І потім ще 2 прилетіло. То взривна волна напротив гаража, то я ж говорю, розбила машину вон дверми. Та машина, то як говориться, головне, що всі, от у нас сьогодні якраз і з'їхалися багато, ну всіх, слава Богу, голови цілі, це саме основне. Всі летіли десь звідси з півночі. От, і долітають, двигатель заглох. І через кілька секунд взрив. Ще десь стріляють якимось, отам, от, ви можете на заборі подивитися, шариками побито. І так само ворота. Це вже якісь не такі шахеди, це вже касетні спеціально, щоб людей било, або що. Пошкоджені й багатоповерхівки поруч. Четвертий етаж, де от нету ні окон там, у мене на балконі нічого нету. Я 4 їх услышала так громко, а я на коридорі стою собі. Очень громко. І буквально через пару секунд взрив. Я їх 4 услышала. Цивільну інфраструктуру Миколаєва атакували безпілотниками. Пошкоджені понад 20 житлових будинків, промисловий об'єкт та спорткомплекс. Постраждалих немає. Про це повідомив міський голова Сінкевич у Телеграм. Валентина Гурова, Суспільне, новини, Миколаїв. Членкиня комісії з топоніміки Первомайської селищної ради Олена Заможня показує результати голосування щодо зміни назви населеного пункту. Серед 4 варіантів пальму першості в голосуванні виборола назва Заводське, яка набрала 99 голосів. Чому саме Заводське? Ну, по-перше, цю назву запропонував колишній директор нашого ліцею Первомайського, тоді ще Первомайської школи. Так як селище наше створене завдяки, мабуть, будівництву цукрового заводу. Необхідність перейменування Первомайського виникла в зв'язку з висновком експертизи Комісії Українського інституту національної пам'яті, що назви населених пунктів, які містять ідеологему 1 травня, пов'язані з реалізацією російської імперської політики, розповідає начальник Первомайської селищної військової адміністрації Максим Коровай. Відтак, з кінця листопада 2023-го почали обговорювати питання перейменування. Перший етап – це був етап надання пропозицій, обговорення. Другий етап – це був етап голосування. Обговорення відбувалося через Google-форму.
через надання пропозицій на електронну адресу селищної ради і через надання пропозицій в паперовому варіанті. Каже, голосування тривало 15 днів з 8 по 22 січня. Проголосувало і в Google-формі, і в паперовій формі близько 138 людей. Етап голосування за зміну селища Первомайське мали тільки жителі Первомайського. Пропозиції могли подавати вся громада, це було там десь близько 200. Ми розпитали жителів Первомайського, що вони думають про зміну назви селища. Я хотіла би, щоб так би залишили цю назву Первомайське. Але ж всі голосують, і я дала голос. Віддала голос за Заводське. Навіщо перейменовувати? Воно від цього нікому легше не стає. Я просто думаю, що треба було дочекатися закінчення війни, а потім розбиратися з усіма найменуваннями. З населених пунктів громади перейменовувати планують тільки Первомайське. На місцевому бюджеті це серйозно не відобразиться, розповідає Коровай. Перейменування селища міського типу Первомайське в нову назву під собою і за собою не потягне ніяких великих фінансових витрат, окрім законодавчо обґрунтованого адміністративного збору, який коливається від в межах 200 гривень. Максим Коровай каже, також в громаді будуть змінені назви 27 вулиць. Особливих фінансових затрат для їх мешканців це також не понесе. Адміністративний збір там по закону дуже мінімальний. Здається, якщо не помиляюсь, близько щось там дотягує до гривні. Тобто це, якщо людина захоче змінювати місце проживання і продавати свій об'єкт нерухомого майна. Подання та інформаційну довідку з пропозиціями про перейменування вже направили на розгляд до Верховної Ради. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина. На Миколаївщині налічують понад 3 тисячі поховальних комплексів, говорить Олександр Смирнов. Кургани, як один з типів археологічних пам'яток, будували 4 тисячі років тому. За словами археолога, це площина для польових досліджень. Кожен курган є окремою такою пам'яткою, яке при дослідженнях дає нам дуже-дуже гарний матеріал історичний, археологічний, та відкривають історію нашого краю, які не описано в підручниках, точніше, немає письмових джерел. З 2021 до 2023 років у держвласність повернули 7 курганів, які 25 років перебували у складі земель сільгосппризначення. За словами речниці Миколаївської обласної прокуратури Валерії Власової, кургани потрібно внести у карти землекористування як пам'ятки археології. У грудні 2023 року на виконання рішення суду за позовом прокурора державі в особі обласної військової адміністрації повернуто кургани у Первомайському районі області. У Буйській територіальній громаді Вознесенського району розподіл землі відбувався у 1993-1995 роках, каже сільський голова Юрій Заволока. Нині триває судова справа щодо повернення кургану, розташованого на території громади, з приватної у державну власність. Самим головним чином, зараз у нас не відображено саме обмеження обробку земельних ділянок поблизу кургана. Якщо будуть чіткі межові знаки, то я думаю, що буде краща ситуація, яка на даний момент відбувається. Тому що ці кургани хоч і не обробляються, але вони постійно підпахуються, що дає трішки з субґрунту саме з кургану. Археолог розповідає, потрапляння курганів у приватну власність, крім порушення законодавства, унеможливлює подальше їх збереження як археологічної пам'ятки. Землі опиняються в йому приватної власності, а по-друге, не знаючи цього, він розрушає, порушує сам археологічний об'єкт і приводить до його плюндрування перше, а потім знищення, остаточного знищення. 10-15 років сільхозробіт приведе до того, що навіть курган, який був 1.5 чи 2 метри, він буде в нулю. В обласній прокуратурі готуються звернутися до суду щодо відчуження курганів у Вознесенському та Миколаївському районах. Юлія Голокос, Роман Волинський, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаївщина.